Ця молода пара першими отримують свідоцтво про народження свого первістка. Андрій Кота – реєстрація його місця проживання безпосередньо у пологовому. Шановні наші батьки, сьогодні, напевно, один з найщасливіших днів у вашому житті. Ми вас щиро вітаємо з народженням вашого маленького Андрійка. Я вам бажаю, щоб він ріс здоровим, щасливим, щоб все у вас було добре. Щасливі батьки кажуть, це дуже зручно, менше часу на оформлення документів, більше на сім'ю. Ми дізналися там в палаті оголошення, досить зручна послуга, тому що не треба нікуди ходити, бігати. Так як для молодої мами немає часу бігати. Ну, я дуже задоволена швидкістю. Паспортні дані, свідоцтво про одруження і все. Оплачували щось? Оплачували тільки, ну, якби комісійний збір, там 27 гривень офіційно, ну, банковий і все. Окрім цієї сім'ї, такі ж документи отримують ще 4 щасливі матусі. Одна з них уже втретє стала мамою і задоволена, що не потрібно заради документів витрачати купу часу та сил. Доводилося чекати і ходити, і черги, тому дуже був приємний сюрприз, що можна зробити саме так. Ну, навіть те, що потрібно йти, відлучатись від дитинки маленької, йти реєструвати, а так дуже зручно насправді. Вся процедура від подачі заяви до отримання свідоцтва займає усього добу. Вона безкоштовна. Доведеться сплатити тільки адміністративний збір у сумі трохи менше 30 гривень. В визначені дні, вівторок, середа, четвер, з 15 до 17 години працює працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану, який приймає заяви на реєстрацію народження дитинки, одночасно приймає заяву на реєстрацію місця проживання цієї дитини. У міській владі обіцяють, в разі потреби будуть і далі спрощувати систему. Якщо у нас буде бачення і буде бажання, ще, ну, інші будуть звернення щодо спрощення, ну, реєстрації там якихось видів діяльності, то ми також цей спектр послуг будемо, звичайно, розширювати для того, щоб в режимі онлайн через центр надання адмінпослуг безконтактно наші мешканці могли отримувати, ну, різні довідки, різні погодження. У разі, якщо у батьків різні місця проживання, то новонароджених потрібно реєструвати за адресою одного з батьків, але за письмовою згодою іншого.